Лаура, ти не приймала ніяких наркотиків? Ні. А як щодо хлопців? Вони нічого такого не робили? Не намагалися тебе помацати, поцілувати або що? Ні. Лаура. Крістіна. Дві кращі подруги. Новенька. Ти ніколи раніше не була з дівчиною? Ні. Дійсно, ні? Навіть націлувалась? Марія. Але ж з хлопцем ти була, так? Мені здається, що вона намагається привернути до себе увагу. Звідки ти це знаєш? Ти ж навіть не знаєш її. Ми обговорюємо навіть тих, кого не знаємо. Отже, ти не займана? Та що з тобою? Хіба тут є чого сміятись? Я коло біса ти разом з нею. Та що з тобою таке? У тебе гарні очі. Привіт. Привіт. Ходімо до мене. Лаура, чорт забирай, послухай. Замовкни. Мені тебе не вистачає. Ти і я назавжди. Чому він від мене так багато чекає? Він спробує, адже так? Ні, він нічого не робитиме. Чому? Тому що він знає, що ти не займана. Звідки? Я йому це розповіла. Навіщо? Це ніяково. Ні, це зовсім не так, Лауро. Та ні так. Та забий. Це так ніяково.